Парус Девелопмент презентує наймасштабніший проект «Парус Сіті» на Кульпарківській. Обирай житло нового покоління. Старт продажу відкрито. Деталі на parus-siti львів.ua. Вітаю у студії «Західнет новин». Ірина Панчишин. Підбиваємо підсумки подій четверга, 9 серпня. І далі дивіться про таке. Щоб поменшило аварій, за перевищенням швидкості пильнуватиме електронне око. На сьогодні на дорогах Львівщини вже встановлено 24 камери відеофіксації. До кінця року їх має бути вже понад 70. Нова плитка, нові насадження. Екзотичні рослини обіцяють висадити після ремонту на проспекті Свободи. Дерева всихають та своєю кореневою системою руйнують тротуар. Відтак вирішили їх зрізати та викорчувати. Щонайменше 2500 гривень. Бюджет першокласника по кишені батьків може вдарити відчутно. Хоч до 1 березня залишилося менше місяця, львів'яни не поспішають збирати маленьких школярів. Горіло поле. В селі Гаї, що на Пустомитівщині, у середу ввечері загорілася стерня. Вогонь охопив площу у понад 20 тисяч квадратних метрів. Із пожежою надзвичайники боролися понад 2 години. Загрози перекидання вогню на житлові будинки не було, бо поле лежить між селами. А от чому зайнялася стерня, наразі з'ясовують. Крім цього, надзвичайники просять мешканців не підпалювати стерні і сухостої, адже полум'я поширюється дуже швидко, а дим, потрапляючи на дорогу, погіршує видимість для водіїв. Також токсичні речовини, які виділяються під час горіння стерні, шкодять людському здоров'ю, зокрема, органам дихання. Туди направили 13 рятувальників та 4 одиниці спецтехніки, аби ліквідувати пожежу. Власне, складність гасіння самої пожежі полягала у тому, що була вітряна погода, і відповідно вогонь дуже швидко поширювався на велику площу. Можемо говорити швидше за все про те, що через людське діяння. Тобто десь або самі господарі намагалися спалити стерню. Замість зрізаних висадять нові. На проспекті Свободи триває ремонт алеї. Водночас там зрізають старі дерева, бо надалі вони зруйнують нове дороговартісне покриття. А для людей можуть стати небезпечними. Тож вже восени проспект Свободи набуде нового вигляду, а вздовж алеї висадять молоді саджанці. Пеньок старого клена ось уже годину не піддається залізній техніці комунальників. На алеї від пам'ятника Тарасові Шевченку до Матері Божої, де тривають ремонтні роботи, зелені насадження обстежили і знайшли претендентів на зрізку. Дерева всихають та своєю кореневою системою руйнують тротуар. Відтак вирішили їх зрізати та викорчувати. Таких дерев виявили 5. 3 поблизу кінцевої 13-го тролейбуса, ще 2 біля Матері Божої. Їх зріжуть пізніше. Ті, що зараз всихаючі, вони фактично вже потребують заміни. Для того, щоб не чекати ще 2-3 роки і не руйнувати потім площу, яка буде зараз капітально відремонтована, прийнято рішення забрати ці дерева, на місце них посадити нові. Загалом, кажуть в райадміністрації, на проспекті Свободи майже сотня дерев потребує повної або часткової зрізки. Види нових зелених насаджень замість зрізаних ще обирають. Можливо, це будуть тюльпанові дерева. А смаки львів'ян розділились. Ну, гарно було, як каштани були ті ж, але вони хворіють зараз. Горіхи було б саме краще. Та й користь якась би була, хтось би собі підняв. Такі дерева невисокі, типу сакури, типу щось таке ялиночки гарні. От. Але щоб воно радувало око, щоб воно приносило задоволення людям. То ті дерева вже старі. За проектом від площі Марійської до пам'ятника Кобзареві замінять бетонне покриття на гранітне, змонтують тротуарні світильники та встелять тактильну плитку для незрячих. Усі роботи мають завершити до кінця листопада. Юрій Грун, Роман Миленький, Західнет новини. Не візири і не труками на дорогах вимірювати перевищення швидкості будуть в автоматичному режимі. Для цього на головних трасах області встановлять спеціальні радари. В області у безпеку руху мають намір інвестувати понад 15 мільйонів гривень. За ці кошти
68 переходів обладнають потужними LED-лампами і розмістять 3 світлофори. На сьогодні в області вже понад 200 пішохідних переходів обладнали потужними освітленням. А вже до кінця цього року на головних шляхах Львівщини з'явиться понад 70 камер відеонагляду. З них 50 – це будуть сучасні радари, які зможуть в автоматичному режимі фіксувати швидкість проїжджаючого транспорту, а також номерні знаки та інші порушення правил дорожнього руху. Щоправда, на сьогодні немає законного механізму, як штрафувати водіїв за фото та відеофіксацію, тож усе це ставлять обладнання на майбутнє. Ми працюємо на випередження, бо вже протягом третього, четвертого кварталу у Верховній Раді повинні все ж таки прийняти зміни до можливості і надати можливість патрульній поліції чи головному управлінню національної поліції накладати адміністративні стягнення на водіїв транспортних засобів за допомогою фото та відеофіксації. Копали траншею і натрапили на боєприпаси. У селі Лисиничі Пустомитівського району поблизу житлового будинку знайшли 14 артснарядів. Знахідку часів Другої світової війни виявили під час земляних робіт. Снаряди пролежали біля поверхні десятки років. Аби унеможливити до них доступ, на місце викликали правоохоронців. Піротехніки мають вилучити та знищити боєприпаси у спеціально відведеному місці. Надзвичайники закликають в жодному разі не рухати таких знахідок. Будь-які такі знахідки є небезпечними, тому що з плином років їхній корпус стає все тоншим, на них впливають температурні показники. Відповідно, найменший дотик може призвести до їхнього вибуху. Тому, будь ласка, бачите десь такі підозрілі предмети, негайно телефонуйте до служби порятунку за номером 101 або повідомте правоохоронні органи. Підготовка до 1 вересня триває, та ажіотажу на ринках і в магазинах немає. У порівнянні з минулим роком цьогорічна вартість першокласника зросла на майже 15%. Якщо у 2017-му зібрати дитину в перший клас коштувало в середньому до 2900 гривень, цього року бюджет перевищує 3000 гривень. У пошуках шкільного приладдя сім'я Левицьких. Мама першокласника обирає для Максимка канцтовари. Ранець та шкільну форму придбали раніше. Приблизно витратили десь 1500 вже на шкільну форму і рюкзак, а зараз подивимося. Ми купляли з старої колекції, була трошки знижка, ми чекали на знижку. Зараз вже закупляємося, де більший асортимент, тому що бракує вже часу. Список канцтоварів для дитини у перший клас складається майже з 40 пунктів. У переліку пенал, олівець, лінійка, гумка, набори для творчості та зошити. В магазині за це доведеться віддати мало на 600 гривень, на ринку трохи менше. Весь комплект для першого класу, враховуючи так по мінімальним цінам, обійдеться, от то, що ми порахували з вами, 485,5 гривень. Рекомендують продавці надавати перевагу українським виробникам, а не китайським. Якість одразу буде видно. Пенали краще купувати без наповнення. Наповнений пенал буде коштувати вам так само, як і не наповнений, але якість пеналу буде і олівців, фломастерів, і пензликів буде набагато гірше. Варто купувати не наповнені пенали, а наповнювати тим, що хочуть батьки, більш якісними. Дитячі ранці, що на ринку, що в магазині, за однаковою ціною. І перш ніж купувати, варто всюди ознайомитись з асортиментом. Скромніші малюнки, менше кишень, портфель дешевший. Більше витребаньок, ціна вища. Ціни в нас починаючи від 360 гривень. Це всі рюкзачки я маю з ортопедичними спинками, ну, тобто вони хороші. Лямочки такі, які рівномірно розподіляють вагу, ну, щоб дітки не викривлювалися спина, щоб це все було добре. Від 360 гривень до 1250 гривень. Ось такого плану рюкзачки. Це якщо брати перший-третій клас. Через популярність торгових центрів на ринках тепер значно менший вибір шкільної форми, але пропонують інші варіанти одягу. Блузочка, наприклад, до 300 гривень, сорочечка до 300-350 гривень, спортивні костюми до 600 гривень, від 450 до 600, сарафанчики до 500 гривень, 420-450, спіднички теж 380-400-450. Ціни дуже доступні. Найдешевша шкільна форма для дівчаток у магазині орієнтовно обійдеться батькам першокласниці у 1500 гривень. Зібрати хлопця буде дешевше – 1100 гривень. Може бути блузочка. Блузочка 409 гривень.
для хлопчика штанішки, жакетик і може бути без рукавичок. Жакетик 699 гривень, в принципі, дуже хорошої якості. Щонайменше 3000 гривень обійдеться цьогоріч батькам, аби купити найнеобхідніше для свого першачка. Ірина Панчишин, Юрій Олійник, Західнет, новини. Україна – новий чемпіон світу. Переможців світового кубку з міні-футболу частували у львівській ратуші. Українську збірну представила львівська команда «Копа». Це хлопці спортивного відділу місії «Центр опіки сиріт» Львівської архієпархії УГКЦ. Змагання відбувалися у Варшаві наприкінці липня. Кубок тривав 2 дні. Переможний гол львів'яни забили на останній хвилині у ворота голландців. А голкіпер команди Остап Дяків здобув звання найкращого воротаря змагань. У фіналі турніру за перше місце хлопці отримали ноутбуки і планшети. А вже у Львові від мерії по 500 гривень, аби кожен учасник придбав собі книжки на львівському форумі видавців. Загалом у змаганнях брали участь команди з 26 країн світу у віковій категорії 14-16 років. Мали зіграти 9 матчів, але в зв'язку з тим, що одна команда по якихось причинах не приїхала, зіграли 8. 7 виграли, одну нічию. Зайняли перше місце, так. Це велика честь вітати наших юнаків, які привезли до Львова чемпіонський кубок, чемпіонат світу. Взагалі футбол – це один з найулюбленіших видів спорту, тому ми з своєї сторони будемо збільшувати кількість площадок, де можна якісно займатися футболом. Це і відкриті, і закриті площадки. Хлопцям поможемо з інвентарем. Арно плюс УАЗик. Саме так називається проект естонця-мандрівника. 71-річний Арно Павел на своїй автівці проїхав світом тисячі кілометрів. Цього разу завітав до Львова, аби звідси розпочати масштабну подорож Україною. З естонським гостем та навіть блогером прогулялися і наші журналісти. На цьому авті Арно Павел, мандрівник із Естонії, проїхав уже понад 52 тисячі кілометрів. Бував на теренах багатьох колишніх республік Совєтів і за один день із чотириколісним другом долає сотні і сотні кілометрів. Ну, я працював довгі роки водителем автобуса, так що я включаю себе на авторежим і можна їхати. Ну, встаєш, звісно, встаєш, але поспіш. Щоб ще крепкий кофі, пьеш і далі. Та старий УАЗик перед цією мандрівкою довелося трохи полагодити. Арно перевіряє, чи авто справне, і тоді рушає ще раз насолодитися старим Львовом. Я вже кілька років пенсіонером був. У мене маленький трактир, який не заставляє так дуже довго працювати. Сидів я вдома, точ вже руководить моєго трактира, не делать мало було, скучно було, чувствовав, що тільки ждать смерті, що ли. І тоді став вдома приключенням. 2 роки тому Арно вже відвідав Україну. Приїхавши вперше до міста Лева, зустрів тут Марію. Вона працює у сфері туризму, тож своє місто показали естонцеві залюбки. Перший раз я приблизительно знав, що мене теж чекає. Так мені прислали вже список тих міст України, де я буду побувати. І мені дуже хотілося познайомити наших естонців, який уж красивий це Львов. Ще тоді Арно описав Львів у власному блозі, де має 300 тисяч підписників. А тепер повернувся, аби дослідити Україну детальніше. У їхньому маршруті цього разу Карпати, Закарпаття, Поділля, Одещина, Херсонщина, Полтавська область і навіть Донбас. Ми почали створювати маршрут, ми його створили починаючи від Волині, оскільки тоді вже була ідея, що Арно перед Україною декілька днів подивиться Білорусь. Сьогодні ми вже їдемо, нас приймає ще Асоціація гірських провідників Ровінь на Сколівщині. Так, завтра в нас запланований сплав, хлопці погодилися показати Арно Екстрім. Ми закінчимо на Черкащині. Це і дуже так символічно, що ми на землі Тараса Шевченка. Це є той момент, який завжди об'єднує так і Схід, і Захід. Блог Арно веде естонською мовою. Там розповідає про цікавинки, що бачив під час подорожей. Сьогодні ж він вирушає до Карпат, а з нами прощається рідною мовою. Львів – дуже ілюз лін. Я вам дякую теж селі ілюза лінна, я кохтим жені.
Під час подорожі Арно Павел почне працювати над власною книгою «На УАЗику Україною». Софія Трощук, Юрій Олійник, Західнет. Новини. На цьому я ставлю крапку. Далі наші традиційні рубрики. Більше новин читайте на порталі Західнет. Хай щастить! Сьогодні квартира, гроші потім. Будівельна компанія «Глобус». Житло в кредит до 20 років. Зі ставкою від 1,9%. «Глобус» – дім, де живе добро. Лише 12% домогосподарств отримують субсидію у Львові. Це майже 30 тисяч сімей, яким призначили допомогу від держави для сплати комунальних послуг. Порівняно з минулим роком у 3,5 рази менше. Все тому, що з 1 травня у порядок надання житлових дотацій зміни вніс Кабінет міністрів України. Зокрема, втратили право на субсидії ті сім'ї, в яких окремі члени сімей не працюють. Не сплачують податку. Частина сімей не мають права на субсидію через те, що у їхньому володінні є транспортні засоби до 5 років випуску. Натомість одержати дотацію на комунальні послуги мають право пенсіонери, люди, які працюють та декларують свої доходи, малозабезпечені сім'ї, особи, які доглядають інвалідів і отримують соціальні виплати. Збільшення кількості субсидіантів в управлінні соцзахисту очікують жовтня, коли розпочнеться опалювальний сезон. Однак через новий порядок нарахування субсидій їх все одно буде в рази менше. Фестиваль короткометражних фільмів «Віз-Арт» покаже те, чого ми не бачимо. У кінопалаці на Театральній на кіноманів чекають цікаві кінопокази, дискусії, майстер-класи та вечірки. Загалом у цьогорічному 11-му фесті до 130 фільмів з усіх континентів. Проте лише 25 з них братимуть участь у міжнародному та національному конкурсах. Творці стрічок у номінаціях за найкращу режисуру та сценарій змагатимуться за гран-при у розмірі 20 тисяч гривень. Тема цьогорічного «Віз-Арту» – речі, яких ми не помічаємо. Це більше про те, про що ми не говоримо. І якраз фестиваль для нас і ті фільми, вони збурюють нашу свідомість, вони часом є некомфортні для нас, і ми би хотіли їх показати. Рок-фестиваль «Woodstock Ukraine» кличе до аеродрому Цунів. Він вже стартував і триватиме до суботи. Сьомий рік фест організовує для волонтерів благодійного фонду «Серце до серця». Та всі охочі можуть потрапити на нього безкоштовно. На гостей чекає хороша музика від гуртів «Morphine Suffering», «Exit Empire», «Meleron», «Іспанія», «Атмосфера». Загалом буде до 60 виконавців на 3 сценах. А також обіцяють різноманітні театральні постановки, кінопокази, майстер-класи, медитації та спортивні змагання. По-перше, цей фестиваль на шару, тому ти вже маєш хотіти туди приїхати. По-друге, атмосфера цього фестивалю, вона така дуже домашня, класна, весела, суперова, і ти маєш там бути. Музика в Старому Львові знову заполонить храми. Від суботи стартує вже 5-й фестиваль класичної музики, який паралельно відбувається і у Кракові. В нас він розпочнеться в соборі Святого Юра об 11-й. Меломанів обіцяють потішити наші камерний оркестр «Віртуози Львова» та хор «Глорія», а також вокальний ансамбль «Колегіум Зеленський» з Польщі зі своїми солістами під диригування Станіслава Галунського, директора цього фестивалю у Кракові. А далі впродовж серпня звучатиме арфа у італійському дворику, гітара в палаці Потоцьких. Також буде концерт в музеї Пінзеля і не лише. Локації княжої доби – це церква Святого Миколая і церква Івана Хрестителя. Це ті святині, які залишилися у нас ще з часів християнської Київської Русі. Наш спорт до вашої уваги. Вітаю. Великий футбол повертається до Львова. Матч на головному стадіоні міста проведе національна команда. Суперником українців у новоствореній лізі націй стане збірна Словаччини. Зустріч відбудеться 9 вересня на арені Львів. Квитків у продажу не буде, бо відповідно до рішення дисциплінарного комітету УЄФА, цей поєдинок відбудеться за порожніх трибун. Та українські вболівальники все ж матимуть змогу підтримати головну команду країни. У день матчу біля стадіону відкриють велику фан-зону, де транслюватимуть гру. Тож глядачі зможуть
режимі реального часу підтримати синьо-жовтих. Крім цього, організатори обіцяють розважальну програму і запевняють, підопічні Андрія Шевченка обов'язково почують, як палко їх підтримують львівські уболівальники. Це дуже важливо, тому що наша збірна у Львові ніколи не програвала. Патріотичний національний дух Львівщини, він відчувається, команда, коли приїжджає сюди, гравці кажуть, що так, як вболювають тут, не вболювають ніде. Я думаю, 2-3 великих екрани, де буде йти перегляд матчу. Ну і це буде прямо поруч стадіоном. Ніколи ще не було такого, щоб поруч стадіоном робили фан-зону. Львівські здобутки на арені розумових дуелей. Восьмирічний Олексій Карвацький здобув 3 медалі на шаховому чемпіонаті континенту серед дітей. В активі юного мудрагелика 2 бронзи та 1 срібло. Про своє захоплення інтелектуальною грою та інші вподобання хлопчик розповів нашим журналістам. Там була сходинка, написано 3 палочки за. На другому місці написано 2 палочки, а на першому – 1 палочка. Олексійко Карвацький згадує, як його нагороджували на чемпіонаті Європи. Потрійний подарунок сам зробив собі на 8-й день народження. Мені подобаються найбільші ці, бо я люблю дуже великі кубки. На першості континенту юний розумник виборов срібло за розв'язування задач і 2 бронзи за швидкі та блискавичні шахи. Мені більше подобається бліц. А чому? Ну, там мав час, і навіть коли в тебе десь, наприклад, нема тури, то ти можеш виграти по часу. Олексій захопився інтелектуальною грою у 5-річному віці. І тренери зразу розпізнали здібного шахіста. Більше таланту, наразі я можу сказати, він надзвичайно талановита дитина, от з працьовитістю часом бувають труднощі. У рапіді львівський мудрагелик змагався у категорії до 8 років, а от у бліці серед старших хлопців до 10. Однак все одно дуже добре впорався із завданням. Чому в нього виходить блискавична гра? Тому що в блискавичній грі не треба проявляти велике терпіння. Ти маєш максимально швидко зробити якісний хід. І це дійсно йому супер виходить, тому що талант. Але шахи не єдине захоплення Олексія. До прикладу, хлопчик вподобав ментальну арифметику соробан. В нього зараз є розрядність 2, тобто двоцифрові числа. Він додає 7 дій з швидкістю 1,6 секунди. Давай, пробуй. Також наш герой любить складати пазли на кілька тисяч деталей, розфарбовувати картинки і читати. Я люблю такі книжки, там написаний автор Роальд Дал. Окрім того, активний хлопчак полюбляє ігри на свіжому повітрі, зокрема футбол, до якого залучає всю сім'ю. Рідні дуже ним пишаються. Він не давав спокою, він постійно хотів грати в шахи. Спочатку програвав він. Через рік, коли вже отримав другий розряд, то батько вже не було, що з ним сідати. А коли вже перший розряд, то я вже так сідав. Він мене розкладував, як на запчасті. Попереду ж у шахіста багато тренувань і стартів. Зокрема, Кубок Львова наприкінці серпня. Марічка Кулачковська, Віталій Дорош, Західнет, новини. Ми продовжуємо уважно слідкувати за найцікавішими змаганнями нашого міста, щоб ви знали і своїх спортивних героїв в обличчя. Такі наразі справи. Мене звуть Ростик Подолець. Гараздів вам. Побачимось. Для дому, для ресторану, за власним ескізом, меблі на усі випадки життя. В галереї комфорту «Едем» будь-які меблі без проблем.
Зелень. Новий житловий комплекс компанії «Екодім». Від 14 400 гривень за метр квадратний. Сучасне життя в гармонії з природою. 247 0007.